Колекційний баскетбольний м'ячик прямо із аукціону Америки вже у Білій Церкві. Інвентар непростий, а з особистим підписом легендарного гравця Національної баскетбольної асоціації США, незмінного протягом 20 сезонів атакувального захисника Лос-Анджелес Лейкерс Кобі Брайанта. Цей м'яч вдалося викупити, аби допомогти третій штурмовій бригаді. Зараз досить часто проводять аукціони, та всі вилучені кошти передають на потреби армії конкретних бригад. Було багато пошуків моїх, Олександра. Я дійшов до людини, до колекціонера, проживає він в Америці. Я представився, кому ми допомагаємо, що ми допомагаємо 3-й окремій штурмовій бригаді, що це не в моїх цілях. Ми купуємо його, бо ми його купили. Ми купуємо його виключно для потреб 3-ї окремої штурмової, для розіграшу. І в частності там було дуже багато підписів, і в частності був м'яч з підписом Кобі Брайана. Дуже колекційний, з оригінальними всіма підписами, печатями, з оригінальним сертифікатом і сам підпис в оригіналі. Такий лот дуже цінний, адже легендарного гравця вже немає у живих, тож і оригінальних підписів уже, на жаль, не з'явиться. Волонтери планують виставити цей м'яч на аукціон, а усі вилучені кошти направити на допомогу 3-й штурмовій бригаді. Друзі, сьогодні вся Україна, весь світ розуміє, що саме відбувається в нашій країні. Повторю слова відомих людей, що сьогодні вкрай важливо знайти своє місце в цій боротьбі та битися, адже тільки у вогні перетворюється залізо у сталь та перетворюється народ у націю. Я хочу подякувати В'ячеславу та Андрію Павлюкам за черговий вклад в нашу спільну боротьбу та чергову допомогу Збройним силам України. Тож, якщо і ви хочете допомогти війську та отримати шанс на виграш колекційного м'яча, шукайте посилання на аукціон на сторінках 3-ї штурмової та волонтера Олександра Коломійця у мережі інтернет.